самое главное, если вы помните, на я хочу сказать, что все публикации заслуживают, они на больше не рассчитаны. Не богато вы? Здравствуйте. Так, микрофон я взял с собой. Все будут выставить. Хорошо. Ми спочатку зробили, але в інтернеті знайде тисячі чоловік. Вже побачимо. Мамай, землекрат! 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 По списку 8 компаний записано. Ну, одні, двоє, там де двоє, де один чоловік. Ми восьмі. Уявіть собі, по півгодини, з 10 годин, до речі, 10 годин уже зараз. 10 годин, 4 хвилини. Ще цього негідника ще в кабінеті немає. Ще немає. За півгодини воно приповзе. Потім почне. Потім не закінчить. І от ми восьмі, уявіть собі, коли це ми зайдемо. До того часу ми стоїмо, поки ми не зайдемо, стоїмо тут. Як ви хочете, щоб ми з вами по цьому питанню розмовляли, що требували, що? Вот вы предлагаете, что нам? Девчата. Нет, не надо, девчата, хлопцы, все, все там. Вы не на все сказали, что еще нет. Говорите. Вы же хотите послушать? Официально. Да, да. Там полностью забудовано. Разрабатывает проект. Там будет гарно у вас. Найкраща в світі прибудинкова територія, яку ви не правильно, а зараз буде, яку ви не змогли зробити, ви власними силами не змогли зробити за 40 років. Уже б зробили. Ні, ну вже б зробили, ви тільки... Ні, подождите, там треба парк робити, а не дом строїти. От цей гарний дом з цієї прибудинкової території строїть ви за себе. У вас території вистачає. Чому-то ви на свої гектари нас не пускаєте. Стройте возле себя, возле нас давайте не так, надо. Вы хотите наши коммуникации сожрать? Да. Они и так плохо работают. Коммуникации, вы, если пришли меня послушать, я вам все расскажу. Будинок там будуватися буде. Не буде. Так зачем, навіщо ви до мене прийшли? Щоб ви об этом знали, що ми всі проти этого. Добре. За только ви і Ландель, а ми проти. Добре, все, я вас почув. Ми люди, які там живуть, а ви повинні нас захищати. Що ви робите з нами? Там? Ні. Да. Ми хочемо там задати питання, почути ваші відповіді. Я вам сказав. На сьогоднішній день у забудовника є всі підстави для будівництва. Є повністю всі дозволи. Громадських слухань? Не було громадського обговорення, це саме власне. Це не обов'язково. Не треба, це не завоє. Це не завоє, а то обов'язково. Ви що? Так мало ли, що Ландері що захочеться? И вам захочется вместе с ним, потому что вы будете иметь с этого гешефт. Там же и департамент архитектурно-будивельной инспекции. А то мы не знаем, как у нас в стране и в городе все это делается. Державная структура. Вы будете слушать тех, кто живет на земле или нет? На сегодняшний день. Вы должны нас слушать и наши интересы защищать, а не Ландеря, мешка денежного. Еще раз. Там интересы будут, там будет несколько десятков квартир, там будут интересы. Там 100 квартир. Теж, значит, 100 квартир. Значит, это будут теж интересы наших мешканців. Там Бакалинина будет... пустырь, который уже десятками там лет зарос бурьяном. Раз они не используют эту территорию, стройте там. Нечего лезть к нам. И Бакалинина. Мы против. Все. Это же наша прибудинкова территория. У нас немає двору. У нас нашим детям, внукам, негде жить и отдыхать. Вы понимаете или нет? Если они будут вырастать в таком гадюшнике, они будут ненавидеть вас, они будут ненавидеть страну. Вы чего добиваетесь? Я уважаю, что до сегодняшнего дня, там, как вы сказали, гадюшник был еще больше. Там что... была территория, на которой дети играли в футбол и катались зимой на горках. И тому сьогодні, на сьогоднішній день є всі підстави. Нема підстави. Це підстави є у вас і у вас. Ні, подождіть. Ви розумієте, ви слышите нас, Ріні? Ми полтори тисячі чоловік проти дома. А ви Ландер сам. Васюк, ти за чи проти? Все, Васюк, ти за чи проти? Прийом закончен. Проти чого? Прийом за. Олександр Федорович, прекратіть устраивать шоу. Ви так оплили. Давай, давай, давай.
Значит, хай постоять. Ничего. Людей, все. Они не виноваты. Давайте, все. Мы показали то, что...